Слава нації, шановне панство. Про що сьогоднішня наша розмова? Про те, чим найбільше стурбоване усе наше суспільство. Ну, м'яко кажучи, не стурбоване, а живе тим, аби врешті-решт ми повбивали московитів. Але ми розуміємо, що, на жаль, наша безпека залежить від вступу України в НАТО, чи знову нам будуть гарантувати щось дуже дивне, що ми вже з вами пережили в 94-му році, і остаточно це було утверджено 96-го року. Тому поговоримо про історію цієї проблеми і що нам очікувати у Вільнюсі цього літа. Я думаю, що ви усвідомлюєте, що наріжним каменем сьогоднішньої української світової і української і світової політики є, звичайно, війна в Україні. Разом з тим, ви дуже добре усвідомлюєте, що якщо б не підтримка Китаю Московії, то ця війна закінчилася б вже, може, і завтра. Тобто той глобальний масштаб, у вирі якого опинилася наша з вами держава, свідчить про те, що нам ще, напевно, треба буде докладати виняткових зусиль, аби перемогти у цій війні. Для того, щоб знати, що нас очікує у Вільнюсі, я пропоную вам дещо згадати з нашої історії, зокрема, як ми підписували Будапештський меморандум. Отже, нагадую, що Будапештський меморандум ми підписали з вами 5 грудня 1994 року і уклала його Україна, Сполучені Штати Америка і Московія, Великобританія. Потім доєдналася Франція і Китай. Сьогодні ці держави відіграють полярну роль у житті нашої з вами національно-визвольної війни. Тобто Китай хоч офіційно не заявляє, що він на боці Росії, але провадить таку політику, де московити почувають себе надзвичайно комфортно. Франція взагалі почала посідати особливе місце у взаєминах між Україною, Китаєм і Московією, таким способом розколюючи Європейську унію, яка завжди у своїй політиці була надзвичайно лояльною до московського чину. І, власне, через те, якщо б ці санкції мали інший характер, ніж вони мають, Московія ослабла б вже давним-давно. А насправді кожен із пакетів санкцій передбачає можливості ці санкції уникати. Тому позиція очільника Франції у його взаєминах з Китаєм для мене цілком органічна і природна, вона відображає спосіб мислення цієї держави. Але суть не в способі мислення цієї держави, чи Китаю, чи Франції. Суть насправді в тому, як ми самі себе позиціонуємо в світі і як ми самі до себе ставимося. От, власне, в цьому контексті треба згадати нам, знаєте що? Треба згадати те, з чого почалася війна. Війна почалася не 24-го. Лютого 22-го року. Війна почалася не 2014 року на Майдані. Війна почалася тоді, коли в Декларації про державний суверенітет України 16 липня 1990 року в цій декларації було зазначено таке: стати в майбутньому постійно нейтральною державою, яка не бере участі у військових блоках і дотримується трьох неядерних принципів. Ось з цього почалася наша війна. Нагадаю вам ці три неядерні принципи, щоб не шукати винних, так? Чи то Московія, чи то Франція, чи то Китай, чи то Угорщина, чи ще якась Франція. Отже, ми зробили це самі. Ми проголосували за три неядерні принципи. Вони звучать так: не приймати, не виробляти і не набувати ядерної зброї. Саме тих три заперечне дієслово у нашій історії і є оцим зашморгом на тілі України сьогодні, коли за нашу з вами незалежність вже така величезна кількість людей заплатили найвищу ціну, ціну свого життя. Отже, несвідомість нації призводить до катастрофи. І саме сьогодні, коли на нас летять ракети, ми маємо чи не унікальний шанс врешті-решт стати іншою нацією, яка не озирається на когось, яка не чекає, що там скажуть в Вільнюсі, а яка вміє розробити свою систему безпеки. Ми цього не робили, починаючи від оцієї декларації про незалежність від 16 липня 1990 року. Отже, тоді наше прекрасне державне керівництво головно через позиції двох людей, запам'ятайте, будь ласка, через позиції двох людей, а саме президента Кравчука, якого вже нема, та голови СБУ Марчука, якого вже нема, якого в нас так полюбляли
шанувати. Говорили про те, що він є якась альтернатива совєтській владі в Україні і в головах. Відразу ця наша держава під керівництвом тих двох істот пішла яким шляхом? Шляхом найменшого спротиву. Шляхом найменшого спротиву. Кому? Двом великим державам – Сполученим Штатам Америки і державі-терористу Росії, яка завжди була такою. І Сполучені Штати Америки визнали сирою, шановне панство, власне тоді, коли ми конали з голоду. І саме тоді, коли ми конали з голоду, ще одна держава, яка нам гарантувала безпеку, їла наше зерно. Це Великобританія. Отже, і саме тоді тих двоє людей, Марчук і Кравчук, що почали робити? Активно декларувати наміри про відмову від ядерної зброї і позбавлення України ядерного статусу. Прекрасно. Тим двом людям, Кравчуку і Марчуку, які відображали мислення значної частини українського населення, саме так, населення, тому що народ, який себе усвідомлює, який знає, хто його народив, тому він називається народ, таких би не підтримував. А ті, які не знають, хто його народив, які є плем'я бутокуди, голосували і голосують далі за таких, як Кравчуки і Марчуки. Так от, вони вирішили спертися на науковців. А науковці хто? Ви думаєте, вони інші? Я є представником цього наукового середовища. І я можу офіційно заявити, що серед них є яничарів, безбатченків, зрадників, представників племені бутокуди не набагато менше, ніж серед інших середовищ. Тільки вони прикриваються своїми ступенями і дипломами, які нічого не варті, тому що ці люди не вміють шанувати своєї батьківщини. Так от, саме тоді треба було спертися на відповідний науковий істеблішмент, як люблять сьогодні казати, провід, який би обґрунтував ось цю потребу української держави набути нейтрального статусу. І хто стали ці науковці? Це Харківський фізико-технічний інститут. Ось цікаво, можливо, ті, які дивляться мій YouTube-канал, знають, що зараз з тим Харківським фізико-технічним інститутом, керівництво якого очолило робочу групу з використання ядерних матеріалів після демонтажу боєголовок. Долучилися до цієї бригади зрадників України представники інших інституцій Академії наук України, як голосно звучить, але як мало важить в обстоюванні інтересів української держави. І як страшно важить у знищенні нашої з вами держави. От вони сиділи і шукали, які б ще додати аргументи нашому прекрасному у лапках політичному керівництву України, аби всі ці залишки ядерного палива відправити куди? Відправити до Московії. А не для того, щоб затягти сюди, скажімо, американські чи європейські корпорації, які б почали власне виробництво тут у нас ядерного палива. Тобто ці науковці мали обґрунтувати політичну капітуляцію України і запрограмувати Україну на війну. Не вживатиму прикметника, яку скінченну чи нескінченну, але саме вони тоді запрограмували нас на війну, на те, що ми вже сьогодні втрачаємо стільки безцінних життів, тому що гинуть найкращі, а залишаються не знаю які. Проти подібного стану виступали завжди ці люди, яких чують мало, бо не мають чути чим. Бо ні голови не мають, ні вух не мають, ні свідомості не мають. Вони не почули Чорновола, вони не почули Лук'яненка, вони не почули політика Толубка, вони не почули військовиків на прізвище Мартиросяна, вони не почули Скіпальського, вони не почули Омельченка. Вони чули Кучмів і Кравчуків, і чули ось це наукове болото, яке обґрунтовувало потребу здачі ядерного статусу української держави. І ось тут долучилася мова. А як же ж без мови? Це ж тільки московити або яничари кажуть, що какая разниця, як розговарювати. І я не втручаюся у мовні конфлікти. Отже, вигадали собі у цьому Будапештському меморандумі два поняття. Поняття гарантувати і поняття запевняти. І коли стало писати ці документи двома мовами, то, як згадує тодішній міністр закордонних справ
пан Тарасюк, здається, таке його прізвище, так, ми наполягали на тому, що в українському варіанті мають бути гарантії. Добре, прекрасно. А що ж ви, хлопчики, так наполягали, що так не стало в англійському варіанті? Тому що в англійському варіанті стали запевнення, septo assurance, а в українському варіанті і в московському варіанті стали гарантії. Але тим людям, які не хотіли, аби в центрі Європи народилася сильна, потужна національна держава з потужною новітньою зброєю, з оновленою свідомістю, з сильною ментальністю, їм треба було запакувати це у якісь лексичні одиниці. І вони запакували. І сказали нам вже тепер, напередодні цього широкомасштабного вторгнення, що ми вам нічого не гарантували. Ми вас просто запевняли. А запевняти – це не означає стати в оборону вас, збройну оборону. Отже, беремо тлумачний кембриджський словник. І що ми там читаємо? Ми читаємо, що запевнення і гарантія – це абсолютні синоніми. Але нам брехали, що ні. Беремо український словник і читаємо також в українському словнику, що забезпечувати, гарантувати і запевнювати – це синоніми. Беремо далі англо-український дипломатичний словник. Дипломатичний словник – перекладний. І читаємо також те саме, що забезпечувати і гарантувати – це одне й те ж. Ви скажете, пощо ти нам оце втираєш? Хоч я не один раз це говорила. Тепер я взагалі буду максимально повторювати те, що я говорила останніх 30 років. Тому що не доходить. Але я не припиню повторювати це 1000 разів. Тому що я завжди кажу правду. І ця правда частково вже змінює світ. Так от, що ми маємо сьогодні? Сьогодні напередодні саміту чи найвищої зустрічі в Вільнюсі. Ми вже сьогодні чуємо, що, можливо, будуть якісь інші гарантії безпеки, ніж ті, що відповідають статутові НАТО. Якщо ми не вступаємо швидко до НАТО, кажуть сьогоднішні аналітики, то ці гарантії безпеки, мимоволі, само собою, стають альтернативою до членства в НАТО. Такою альтернативою, панове, як стало слово «запевняти», слову «гарантувати». І задля того, щоб виправдати своє небажання визнати народження сильної держави, треба було ще й почати брехати через лексичні одиниці, що, мовляв, гарантувати і запевняти – це не одне і теж, якщо, шановне панство, ми з вами, усім суспільством, вліземо в цю дискусію про так звані альтернативні гарантії і знущальне запевнення, то це заведе нас знову у вічну катастрофу і вічну війну з Москвою, і системне геноцидне знищування українців, починаючи від вивезення їхніх дітей і закінчуючи відстрілюванням найкращих. Тому нам у Вільнюсі обов'язково треба отримати певний сигнал про наш рух членства до НАТО без жодних інших словесних формулювань і упаковок про якісь гарантії безпеки, які би мали маргінальний характер, ніж той, коли нам кажуть, що ви станете членами в НАТО. І перестануть нам розповідати про те, що нас не беруть до НАТО, бо в нас тут корупція. В них корупція не менша, ніж деінде. Наша армія – це найпотужніша армія світу. І вона довела це за тих понад 400 днів війни. Днями, панове, Чехія, Словаччина та Україна підписали декларацію, в якій підтвердили готовність підтримувати Київ на шляху до членства в НАТО в Європейському Союзі. А далі йде таке формулювання – і сприяти безпеці України до вступу в Альянс. Чи ось ці угоди з окремими державами і не є способом знову звести нас на манівці і сказати, що окремі держави нас підтримують? До прикладу, на їхніх теренах, на їхніх підприємствах вироблятимуть зброю, яку постачатимуть в Україну, і ще якісь угоди з окремими державами. Тому будьте дуже уважні в тому сенсі і стежте за тим, чи вистачить політичної волі державному керівництву, чи вистачить сили нашому дипломатичному корпусові, яке, звісно, що залежить від політичної волі керівництва, вибороти нам місце у НАТО як найсильнішій армії світу
сьогодні. Висновок. Усе це залежить на відсотків 90 від національного самоусвідомлення проводу нашої держави і від постави усього українського суспільства. Проте є ще і ті відсотки, які від нас не залежать. А саме, йдеться про ці держави, які входять до НАТО, це стара Європа, яка, скажімо відверто, зовсім не зацікавлена в тому, аби в центрі Європи народилася дуже сильна і потужна держава, та ще й зі своєю самодостатньою національною ідеологією, нерозмитою, ліволіберальними, небезпечними цінностями, які зазіхають на нашу національну ідею і на наші родинні цінності через пропагування якихось збоченських рухів. Не буду їх називати, аби не псути собі артикуляції. Отже, крім того, огидство дня, сьогоднішнього дня чи вчорашнього дня, це коли з нафталіну, політичного нафталіну, витягують таку собі даму в маринарці Меркель, яка знову схиляє українців до перемовин з Москвою. Це, панове, дуже поганий сигнал. Дуже поганий сигнал, власне, в тому контексті, які політичні посили щодо вступу в НАТО ми з вами отримаємо. Крім того, маю і внутрішню інформацію, що у Західній Європі, зокрема в Старій Європі, та зрештою в Центральній і Східній також, масово поширюється, власне, оця ідея нав'язування українців можливості перемовин із терористом Путіним. Серед огидства дня також і те, як Папа Римський, чи як його там ще назвати, обіймається в Угорщині з представником московського патріархату, який занесений до санкційних списків. Це ще раз свідчить про те, що ми маємо мати свою, єдину, помісну українську церкву, абсолютно ні від кого незалежну, про що я говорила вам в останньому відео. І дякую вам за перегляд і за ваші коментарі. Коментарі неадекватів посилаю за кораблем. Я не потребую, аби мені хтось на ту тему втирав протилежну ідею. Ви мене ні в чому не переконаєте. Я можу переконуватися лише сама, з огляду на знання свої і з огляду на користь для нашої з вами держави і країни. Бо країна і держава не завжди у нас перебувають в рівновазі, а часом в антагонізмі. Ну і, звісно, мусить бути вишенька на торті, як завжди у наших з вами відео. Вишенька на торті – це коли у Севастополі 29 квітня, для мене це дуже важливо, наш безпілотник влетів у нафтобазу у цьому нашому українському Корсуні. Я дуже тішуся, що саме цієї нафтогази живилися пальним московські і дикі окупанти. І є ще, здається, одна вишенька на торті. І цією вишенькою на торті я закінчу цю нашу з вами бесіду, яка, сподіваюся, наблизить нас до великої перемоги. На сьогодні ми маємо 190 тисяч умогилених окупантів. Змагаємо до того і далі. І будьмо пильні, відстежуємо політичний курс нашої держави не лише у сенсі мілітарному, а в сенсі ідеологічному і в сенсі безальтернативного нашого вступу в НАТО. Слава нації! Смерть ворогам! Не забудьте підписатися на наш YouTube-канал, не забудьте поширювати нашу інформацію. Дякую вам, що допомагаєте нам фінансово розв'язувати важливі для нас технічні проблеми. Дякую, що ми разом, і, звісно, що дякую вам всім за привітання. Знаєте самі, які. Словом, до перемоги!